практично 70%. Понад 2/3 голосувань Європейської солідарності у Раді їхній лідер Петро Порошенко не підтримує. На другій сходинці розсинхрону голосувань зі своєю фракцією «Слуга народу» Олександр Дубінський – майже 67%. У понад 41% випадків проти фракції голосує ОПЗЖ-опець Ігор Абрамович. Славко Вакарчук не підтримав понад 38 голосувань свого голосу. Найбільший бунтар серед соратників Юлії Володимирівни – Сергій Тарута. 29% голосувань у розріз із «Батьківщиною». Загалом найбільше голосують за депутати «Слуги народу» – 44%. На другому місці «Батьківщина» – 43%. На третьому – група «Довіра». Найменше кнопку «За» натискають у партіях «Голос» та ОПЗЖ.